До всього депутатського корпусу Полтавської обласної ради хочу всіх привітати. І перш за все організаторів, тому що ще декілька років назад тут взагалі нічого не було. Взагалі нічого не було. І сьогодні тут тисячі людей з різних регіонів нашої держави, які приїхали для того, щоб бути учасниками цього етнофестивалю. Це дуже була складна робота, тому я хотів би подякувати перш за все Катерині Рижаченко за організацію такої складної роботи, Ігор Корост, і відповідно підтримку місцевої громади, і пані Тетяна Корост, і мій колега, депутат обласної ради Олексій Бовдар, всі долучилися для того, щоб сьогодні було таке чудове свято. Ми повинні знати свою історію, тому що багато-багато століть назад тут було велике місто Гелон, яке було столицею славянських племен усього Поворскля. І тому, уявіть, якщо оборонні споруди обчислювались кілометрами, десятками кілометрів, яка це була потужна славянська група. Тому ми повинні знати свою історію, ми повинні зберігати свої традиції. І мені дуже приємно, що саме Кателевська громада приймає сьогодні цей захід. Дякую всім.